У Лозовій, що на Харківщині, відбулося освячення наріжного каменя для будівництва храму Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Чин освячення звершили владика Василь, тучапець екзар Харківський, владика емерит Ігор Ісіченко за участю духовенства та монашества Харківського екзархату. Варто зазначити, що у Лозовій Преображенську парафію Української греко-католицької церкви засновано у 2015 році. Громада молиться в каплиці, а нещодавно місцева влада виділила їй земельну ділянку під будівництво храму. Отець глава Української греко-католицької церкви відвідав з робочим візитом Брюссель. Туди він прибув на запрошення архієпископа Маріано Крочета, президента комісії єпископських конференцій Європи для участі в Генеральній асамблеї цієї організації і зустрічі на рівні Європейської комісії та Європейського парламенту. Блаженніший Святослав зустрівся з представниками Європейської комісії Олівером Вархелі, Європейським комісаром з питань розширень та сусідства і Міхаелем Зіберто, виконавчим директором із питань Східної Європи. У Вінніпезі відбулася архієрейська хіротонія новонайменованого єпископа ОГКЦ владики Михайла Квятковського. Подія відбулась 8 листопада в соборі святих Володимира та Ольги. Нагадаю, владику Михайла Квятковського обрано правлячим єпископом Української католицької єпархії Нью-Вестмінстера, що на заході Канади. До слова, саме у цей день ми відзначали свято собору святого архистратига Михаїла й інших безплотних сил. Громада Української греко-католицької церкви в Угорщині відзначила 15-річчя від дня заснування. Святкову божественну літургію на парафії Покрову Богородиці Української греко-католицької церкви в Будапешті очолив владика Степан Сус, голова пасторально-міграційного відділу Української греко-католицької церкви. Богослужіння відбулося в співслужінні з лавою Угорської греко-католицької церкви, архієпископом митрополитом Филипом Кочишем. На молитві були присутні священники Української греко-католицької церкви, які душпастирюють в Угорщині. Глава Української греко-католицької церкви вручив орден митрополита Андрея Шептицького кардиналові Басетті, архієпископу емериту Перуджі. Вручення найвищої відзнаки УГКЦ відбулося в неділю 5 листопада у катедральному соборі міста Чітта Деле П'єве, що в Італії. Відзнаку вручили, зокрема, за ревну підтримку українців, особливо під час війни. Після богослужіння блаженніший Святослав розповів присутнім про гуманітарну ситуацію в Україні та подякував італійському народові за солідарність і відкритість до українських біженців. Владика Володимир Груца відвідав громаду Української греко-католицької церкви у Ганновері. 1-2 листопада єпископ-помічник Львівської архієпархії завітав до Української парафії Святого Володимира. Зустрівся з партнерами шпиталю Шептицького, а також побував у лікарні Діаковере Фрідерікеншіфт, де мав зустріч з українським військовим, який перебуває там на лікуванні. Владика Володимир став свідком злагодженої праці соціального служіння парафіян. У його присутності парафіяни передали гуманітарну допомогу для малюків від року. Її отримає Карітас Волинь. А в Карітасі Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви відбувся ресурсно-відпочинковий вікенд «Пасіка любові». Події організували для дітей віком від 6 до 17 років та матерів з родин загиблих і зниклих безвісти захисників України. З цієї нагоди архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин очолив моління та поблагословив учасників заходу. Для присутніх організували тренінги та майстер-класи. У Гостомелі запрацював перший центр зцілення ран війни Української греко-католицької церкви. З цієї нагоди відбулась архієрейська божественна літургія. Проєкт реалізує патріарша фундація «Мудра справа». Будівництво центру підтримали вірні ОГКЦ та небайдужі доброчинці єпархії Святого Йосафата із осідком у місті Парма, що в штаті Огайо. Збір організував владика Богдан Данило. Центр працює на базі парафіальної спільноти Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Мета відкриття мережі центрів зцілення ран війни потрійна. Соціальна, психологічна і душпастерська. Люди можуть отримати матеріальну допомогу, підтримку кваліфікованого психолога та порозмовляти зі священником. Блаженніший Святослав очолить у Ватикані богослужіння з нагоди завершення ювілейного року Святого Йосафата. Подія відбудеться 11 і 12 листопада в базиліці Святого Петра.